Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає. Ми зараз знаходимося в Даймусі. Класна квартира, 90 метрів квадратних, друга лінія до моря і лише 115 тисяч. І зараз більш детально її подивимось. Ну, по-перше, вітальня. Бачите, простора, охайна, ремонт класний, мені все подобається. Частково меблі і техніка залишається, але треба буде уточнювати, що саме. Що ми маємо в квартирі? У нас є три кімнати спальні і одна ванна кімната. Ось такий величезний балкон з таким класним видом на море. Он трішки далі ви бачите. І зараз подивимося решту кімнат. Що хочу сказати? Місце розташування дуже класне, тому що все поряд, кафе, магазини. Ось так виглядає одна із спальних кімнат. Бачите, охайний ремонт, стан дуже класний. Йдемо далі. Друга спальна кімната. Зараз подивимося, що маємо далі. Санвузол. Санвузол, бачите, ось такий просторий. Свіжа сантехніка, кафель, класна душова кабіна. Мені подобається. І до моря рукою подати. 2 хвилини у дуже такому повільному ритмі. Кухня простора, велика, з охайним ремонтом красивим. І ще є додаткова ось така зона. Виведена вода, каналізація. Тобто, можна сказати, кухня дуже велика. І залишилась остання кімната. Ось ви бачите, остання спальня. Що ж, друзі, нагадую, квартира на першому іспанському поверсі, 90 метрів квадратних і лише за 115 тисяч. Чекаємо на вас. Друзі, ось наш під'їзд. Бачите, квартира прямо на першому іспанському поверсі, тобто на нашому, можна сказати, другому. Під'їзд охайний, великий такий. І зараз побачимо на вулиці який вид. Ось такий вид на вулицю. А ось там прямо пляж. 100 метрів. Someone for three, the man's gunning for me. Blue and white, we walk tonight.